Отже, в квантовій механіці присутня ця I, і вона є комплексним числом, квадратний корінь з мінус одиниці. І це демонструє важливість комплексних чисел. Це дуже важко пояснювати усю важливість того, що I, яка дорівнює квадратному кореню з мінус одиниці, була придумана для того, щоб розв'язувати рівняння. Рівняння вигляду х в квадраті дорівнює мінус одиниці. І лише зрозумівши, що вам необхідна I, вам не потрібно більше чисел. Ви можете вирішити будь-яке многочленне рівняння з використанням I. І корінь квадратний від I, звісно, він може використовуватись з I та іншими числами. Якщо у нас є комплексне число z, іноді ми записуємо його таким чином, і воно лежить у комплексній множині, в той час A і B лежать в множині дійсних чисел. Реальною складовою числа z є A, і уявною складовою числа z є B. Також ми визначимо комплексно спряжне число до z, яке матиме вигляд A мінус IB. І ми можемо зобразити число z, помістивши A на вісь x і B на вісь y. Отже, в комплексному числі z ми додаватимемо реальну частину по вісі абсцис і уявну по вісі ординат. Ми можемо вважати це як IB або B, але це комплексне число, тому, мабуть, краще записати IB. З комплексними числами пов'язана ще одна дуже важлива тотожність. Ми можемо визначити норму комплексного числа як квадратний корінь a в квадраті плюс b в квадраті. Тоді норма в квадраті буде просто a в квадраті плюс b в квадраті. І це насправді дорівнює z помножити на z з зірочкою. Це дуже важливе рівняння. z помножити на z з зірочкою. Якщо ми перемножимо z на z з зірочкою, ми отримаємо a в квадраті плюс b в квадраті. Отже, квадрат норми. Норма комплексного числа є дійсним числом. Це вкрай важливо. Також існує ще одна важлива тотожність, яку мені треба показати. Бо ми будемо багато працювати з комплексними числами. І для більшої практики з комплексними числами у вас буде домашнє завдання. Припустимо, у нас є комплексна площина і кут θ. І я хочу визначити, яке тут комплексне число на одиничному колі. Я знаю, що реальна складова буде дорівнювати косинусу θ. І уявна складова буде дорівнювати синусу θ. Це одиничне коло. І це має бути комплексне число. z має дорівнювати косинусу θ плюс i синус θ. Тому що реальна складова дорівнює косинусу θ. Це проекція на горизонтальну лінію. І уявна складова є проекцією на вертикальну лінію. Найбільш дивовижним тут є те, що це все дорівнює експоненті від i θ. І це дуже нетривіальна річ. Щоб довести це, нам треба трохи попрацювати. Але це дуже відома тотожність, і ми будемо використовувати її. Це є комплексні числа. Ми використовуємо комплексні числа в електромагнетизмі. Іноді ми використовуємо їх в класичній механіці, але вони завжди використовуються як допоміжний апарат. Вони не використовуються напряму, тому що електричне поле є дійсним, позиція дійсна, швидкість дійсна, будь-що є дійсним, і рівняння дійсні. З іншого боку,
В квантовій механіці в рівнянні Шрёдінгера вже присутня I. Отже, в квантовій механіці псай має бути комплексним числом. Це необхідно. Насправді, якщо б це було дійсним числом, у нас би виникло протиріччя, тому що псай є дійсним для всіх фізичних систем, що нас цікавлять. H велике помножити на псай дадуть нам дійсний результат. І ось тут псай є дійсним числом. Похідна теж дійсна, але це уявна одиниця. І в нас виникає протиріччя. А отже, і немає розв'язку, який був би дійсним. Отже, нам треба комплексні числа. Вони не є допоміжними. Але з іншого боку, ми ніколи не можемо виміряти комплексні числа. Ми вимірюємо лише дійсні числа. Струм, позиція, вага, будь-що, що ми вимірюємо кожного дня, є дійсними числами. Якщо хвильова функція є комплексним числом, має бути певне фізичне пояснення хвильової функції. І Макс Борн запропонував ідею знаходити дійсне число, яке зветься квадратом норми хвильової функції. І воно пропорційне до ймовірності. Це було дійсно значне відкриття, яке вплинуло значною мірою на становлення квантової механіки. Багатьом людям це не подобалось. Насправді, і Шрёдінгеру це не подобалось. І його приклад з котом Шрёдінгера мав показати, наскільки смішною була ідея думати, що це лише ймовірності. Але він помилявся, як і Ейнштейн. Але коли дуже добрі фізики помиляються, вони не помиляються з дурних причин. Вони помиляються з добрих причин. І ми можемо узяти багато чого корисного з їх міркувань. І відомий EPR-парадокс, про який ми будемо говорити трохи пізніше, Альберт Ейнштейн, Борис Подольський, Нейтан Розен, вони намагались показати, що квантова механіка є хибною, але це призвело до дивовижних відкриттів. Їх відома EPR-стаття виявилась хибною, але вона започаткувала ідеї, які потім виявились дуже важливими.